Хлопчика з простреленою головою привезли в Уманську міську лікарню надвечір. Одразу у реанімацію. Поруч у приймальному відділенні навколішки молиться матір пораненого школяра. А ось розповідати, що саме сталося з дитиною, родичі навідріз відмовляються. Мені зараз не до розмови, ви пойміть. Зараз не до цього нам. Натомість за рідних про кривавий інцидент розповідає поліція. Батько 11-річного жителя села Подібне Маньківського району придбав собі пневматичну рушницю та привіз її додому. День трагедії поїхав на роботу, а вдома залишилась дружина з двома дітьми. За словами старшого сина, потерпілий був у цій самій кімнаті один, де і знаходилася зброя. Домочадці почули постріл. Коли зайшли до кімнати, то виявили хлопчика з пораненням в область обличчя, після чого викликали швидку. Цієї страшної трагедії, можливо, б і не сталося б, якби не батько 11-річного Віталія. Він купив собі пневматичну рушницю та привіз зброю додому. У той роковий день поїхав на роботу, а вдома залишилася дружина з двома дітьми. Старший син розповів у поліції, братик був у кімнаті, де залишилася зброя, один. Аж раптом домочадці почули постріл, забігли до помешкання і знайшли дитину вже у калюжі крові. У реанімації за життя школяра боролася ціла бригада медиків, однак 2 години їхніх зусиль не дали позитивних результатів. Поранення було надто тяжким. Куля увійшла через ніс та пошкодила головний мозок. Поступила дитина 11 років з кульовим пораненням голови, геморагічним шоком важкого ступеня, мозкова кома. Значить, дитині були проведені реанімаційні заходи, розпочата інфузійна терапія. Незважаючи на всі наші заходи, через 2 години наступила смерть дитини. Чи відповідатиме за смерть дитини перед законом батько хлопчика, поки невідомо. Головна версія слідства – нещасний випадок. Утім, остаточні висновки поки робити зарано. Тож кримінальне провадження у поліції відкрили за фактом убивства. Маньківським відділенням поліції відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 115. Це вбивство Кримінального кодексу України. За попередньою версією причини загибелі школяра – це необережне поводження з пневматичною зброєю. На даний час проводиться перевірка та призначено ряд експертиз. Трагедії можна було б уникнути, якби батьки надійно заховали рушницю від дітей. Тож ця трагічна історія має стати уроком для тих дорослих, які тримають вдома зброю. Шановні батьки, якщо у вас є в наявності вдома зброя, зберігайте її у металевій шафі або у сейфі, замкненій на ключ та розрядженої. Захистіть своїх дітей від небезпеки, адже ви відповідаєте за їх життя і здоров'я.